На 30-й позачерговій сесії облради депутати не зібрали кворум. Департамент житлово-комунального господарства оштрафували на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Ви дивитесь новини на УЯ Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Добрий ранок. Після двогодинної перерви 30-ту позачергову сесію Миколаївської обласної ради не продовжили через відсутність частини депутатів. Депутат Федір Барна сьогодні на сесію не прийшов. Телефоном розповів, що проєкт перерозподілу бюджету на 2019 рік був змінений і не відповідає нормам законодавства. 3 грудня з'явився проєкт бюджету, покарьоканий, з якимись незрозумілими пропозиціями, положення про так звані депутатські кошти перекарьоркане, зміни якісь до бюджету. Ну, я в такій ваханалі приймати участь не збираюся. Бюджет ми обов'язково приймемо. Той бюджет, який був запропонований адміністрацією, який був відпрацьований нашою комісією, де враховані наші рекомендації. Нормальний бюджет, який виписаний згідно чинного законодавства. Я буду наполягати, щоб вони перестали гратися, а вносили дійсно порядок денний той бюджет, який пройшов комісію і з врахуванням рекомендацій комісії, профільної комісії з питань планування бюджету розвитку та інвестицій, і винесли бюджет на сесію, а не фантазували, вносили якісь там зміни в порядок розподілу коштів. Перший заступник голови Миколаївської обласної ради Андрій Кротов говорить, що в п'ятницю 29 листопада зібралося 35 депутатів, які були готові голосувати за прийняття бюджету. Але голова облради Вікторія Москаленко проігнорувала рішення депутатського корпусу. Я знаю, що перед об'єктивних причин депутати не змогли зібратися. Я знаю, що багато депутатського корпусу депутатів може зібратися на четвер, на п'ятницю. Кожен депутат обраний, тобто у кожного є свої справи, є свій бізнес, хто, ну, тобто, у кого відрядження. Тобто ряд об'єктивних, тобто, ну, і це винувачення, що спеціально хтось не прийшов. Тобто розглядалося бюджет. Зараз пропонується з голосу, то, що ряд питань, які не були розглянуті на бюджетній комісії. Спілкувалися ми з начальником управління нашого Іщенка. Це буде оскаржено теж адміністрацією, тому що ну, не можемо ми так, тому що хтось захотів, то ми так будемо розподіляти ці кошти. Є порядок, є на який наше законодавство, є ну, фінансовий кодекс і все остальне. Багато колег і голова бюджетної комісії, і пан голова обласної адміністрації Стаднік Олександр казали про пріоритетність бюджетів. Навіть були зазначені, що начебто 35 депутатів були, хоча їх не було 35, тому що таким чином ми проводили сесію. Були в п'ятницю і готові були проводити бюджет. Чому сьогодні ні голова адміністрації, ні його підконтрольні депутати не з'явилися? Це питання, я думаю, громада повинна задавати очільнику виконавчої гілки влади області. Депутат Юрій Кормишкін від фракції «Наш край» запропонував почекати 2 години та зібрати хоча б ще 10 депутатів для кворуму. Давайте зробимо перерив 2 години. Ви обзвоніть своїх депутатів, нам потрібно ще 10 депутатів, 33 голоса, які живуть в місті Миколаєві. Хай прийдуть через 2 години, проведемо самі правильні бюджетні питання для нашої області. Після перерви на засідання депутати не зібрались. Не прийшла частина депутатів фракції «Поблок», частина депутатів фракції «Європейська солідарність», вся фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Саме ці депутати збиралися в п'ятницю 29 листопада. Всього в залі до перерви з 64 депутатів зареєструвалося 24. Коли призначили наступне засідання сесії, поки невідомо. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Управління Державної архітектурно-будівельної інспекції на 1 мільйон 800 тисяч гривень оштрафувало департамент житлово-комунального господарства за низку порушень та проведення масових заходів на недобудованій площі Соборній. Ситуацію прокоментували заступниця начальника управління Державної архітектурної будівельної інспекції Надія Єпіфанова і директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Площа експлуатується без об'єкт, не введений в експлуатацію, тому вона не може експлуатуватись. Ми вийшли на перевірку, було звернення довгих мешканця, жителя міста Миколаєва. І за те, що експлуатується площа без введення в експлуатацію, замовник будівництва департамент житлово-комунального господарства притягнутий до відповідальності у вигляді штрафу 1 мільйон 800 гривень.
Було 3 або 4 перевірки на Соборній площі. Було 3 або 4 перевірки площі Соборної. У результаті цих перевірок були виписані приписи на усунення перешкод якихось. За фактом цих приписів були протоколи про накладання адміністративного стягнення. У одній з постанов міститься запис про накладання штрафу на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Всі ці приписи, всі ці постанови оскаржуються. Ми не згодні з формулюваннями і вважаємо це тиском необґрунтованим. Новий рік 2020 святкуватимуть на Соборній площі. Для цього вже підписаний договір з фірмою «Атракціон Інвест». 27 листопада там почали встановлювати дерев'яні святкові будиночки. Про це йдеться на офіційному сайті міської ради. А 14 вересня на цій площі відзначили День народження міста. На цьому в мене була вся інформація. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Гарного дня!